співачка нашого театру. Я дуже рада, що вона привезла до нашого театру частину. Натхнення для мене було. Я дуже хотіла цю виставку і побачити всіх своїх друзів, і присвятити цю виставку до Крима, до наших кримських спогад. Цю роботу я хотіла передати так в стилі фотореалізм. Для мене це було важливо, щоб робота дихала, щоб вона була як жива. Я бачу в картинах тільки Крим, я скажу вам чесно. Я не знаю, чому вони різні за напрямками, різні стилі у них, але в кожній з них є така, знаєте, щемлива кримський стан, отак би я сказала. Дійсно, це прекрасні квіти, це потрібно всім нам сьогодні. Це дуже важливо. Це вкрай важливо. І те, що вона принесла нам цю кримську хвилю, це взагалі прекрасно. Хоча це не спеціально. Ми не планували якихось там, знаєте, політичних. Сьогодні багато акцій, пов'язаних з війною. Ми навпаки, ми хочемо робити релакс, ми хочемо, щоб люди відволікалися. Гулі казала, не загострюємо. Принеси щось тепле, щоб людина відпочила, хоч би там на годину, коли вона буде тут перебувати. І ви знаєте, це вдалося. Але цей Крим, цей спогад аж до, знаєте, мурашок по шкірі. Емнігуль бачить вона хоче показати Крим, хоче показати природу. Вона живе і Крим її надихає. Тому вона в кожній картині, звичайно, бачить Крим. І хоче, щоб ми побачили її очима ту красу. Вони живі, вони надихають, вони спонукають і жити, і творити.